Цій жінці важко самостійно пересуватися. Раніше без сторонньої допомоги вона не могла вийти на вулицю. Звісно, було дуже трудно передвігатися. Я спускалась з 4-го етажа і особливо боялась на виході, коли не за що було триматися. Металевий поручень біля під'їзду встановили учасники вокатону. Вокатон – це волонтерський марафон. В Николаеве впервые прозвучало это слово и, собственно, происходило действо. 60 волонтерів із 11 міст України та Молдови з'їхалися до Миколаєва, аби взяти участь у вокатоні. В этой программе участвовали люди из нашей общины, одинокие, пожилые люди, возможно, у которых нет родственников или родственники уехали, живут за границей. Захід організували на базі волонтерського центру при Товаристві єврейської культури за підтримки Всеукраїнської волонтерської спілки. Тривав марафон лише 4 дні. Запланованої роботи було багато. Спочатку ребята знайомилися зі своїми підшефними, узнавали конкретно о їх проблемах, что они будут делать. Потом они поехали, уже лично с ними познакомились, с ними проговорили все варианты решения каких-то проблем. Дальше они решали это уже в команде, придумывали свой конкретный план, по которому они будут уже работать. И на следующий день у них началась подготовка реализации этого плана в жизнь. За базою даних обрали 6 учасників, які найбільше потребували допомоги. Серед них педагог з 50-річним стажем Єлизавета Яківна. Її проблему вирішувала група Марії Серпутько. Разом дійшли висновку, що потрібно встановити металевий поручень. Самим першим важливим етапом нам потрібно було определитися і отримати розрішення на його установку, тому що це дуже немаловажно. Ми знайшли председателя цього кооперативного дому. Мы договорились с ним, и он пошел нам навстречу, он нам максимально помогал. Они работали с удовольствием, вдохновением, бегали, когда выбивали пробки, бегали, включали на 4-й этаж, спускались вниз, опять выбили пробку, опять поднялись наверх. Так что все это, конечно, было. Добровольці стверджують, від своєї праці отримали задоволення, адже робили все від душі. Без якоїсь фінансової допомоги волонтери в місті Миколаєві ми знайшли всі ресурси, всі средства, які нам були необхідні для цього, і виконали, я вважаю, що за короткий період часу таке зробили велике діло. Я розумію, яке це значення має, коли молодіж так может относиться к людям пожилого возраста. Спасибо им большое. Я тронута вниманием. Спасибо. Під лежачий камінь вода не тече. Учасники вокатону довели, якщо є бажання допомогти іншим, то знайдуться і можливості. Варто лише проявити ініціативу та об'єднати зусилля.